Так. Я хочу представитись. Мене звати Любова Куленко. Я представляю аналітичний центр, Український центр європейської політики. Сьогодні ми спільно з підкомітетом з питань наближення законодавства України до законодавства ЄС, Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до Європейського Союзу. Ми проводимо обговорення на тему, як розбудувати довіру у сфері цифрових послуг між Україною та Європейським Союзом. Я дякую всім спікерам за те, що ви знайшли час, оскільки я переконана, що ви всі зайняті на ниві євроінтеграції. І так як у нас є декілька англомовних спікерів, принаймні одного я бачу, то для англомовних спікерів технічна новина, що у вас висвітлиться значок мови, і вам необхідно обрати англійську мову, а ми всі будемо між собою українською спілкуватися. Отож, перед тим, як надати вступне слово пані Марії і пані Людмилі, хочу взагалі пояснити, чому ми зібралися. Зібралися ми з такого приводу декілька місяців тому. Міністерство цифрової інформації надихнуло нас на те, щоб перекласти MRA Cookbook, який влітку і вийшов. І ми це зробили. І так само ще хочу подякувати міністерству і ДПД за те, що ви теж на робочому рівні долучалися до цього перекладу, коментували ваші колеги певну термінологію, оскільки це ще дуже специфічна сфера. Для мене особисто це чіткий дороговказ MRA Cookbook, який в кінці тунелю має нас привести до угоди про взаємне визнання довірчих послуг між Україною та ЄС. І тому наш аналітичний центр з радістю переклав цей документ. Я чітко розумію, що Міністерство цифрової трансформації і Державна служба спеціального зв'язку, що це ці дві інституції, які розбудовують інфраструктуру у сфері довірчих. А Міністерство економіки, Міністерство фінансів і Нацбанк будуть працювати в рамках цієї інфраструктури. Фактично, всі інституції, я назвала фактично всі інституції, які в Україні будуть відповідати за цей напрямок згідно кукбуку, для того, щоб ми дійшли до угоди про взаємне визнання. Отож, передаю слово Марії Мезенцевій, яка вже дуже багато робить у сфері цифрової інтеграції. І я їй вдячна за те, що вона знаходить час, знаходить можливість в цьому всьому розбиратися і рухати нас в цьому напрямку. Отож, пані Марія, передаю вам слово. Так, дуже дякую, пані Любове. Я сподіваюся, мене дуже добре бачити і чути. Я хочу розпочати з того, що стандартний початок і вступ. Угода про асоціацію є дуже комплексним складним документом. Ми кожен раз, коли хтось виграє на додаткових виборах на мажоритарних округах чи змінюється в партійних списках, завжди сподіваємось, що наші дев'ятеро нардепів Єврокомітету поповняться ще якимись колегами. Але так не стається, на жаль, ми продовжуємо працювати цією маленькою, але жвавою командою, як сказала пані Любов, на ниві євроінтеграції. Для нашої країни після безвізу для людей, для переміщення людей, після авіаційного договору про відкрите небо, звісно, наступним пріоритетом є промисловий безвіз і не менш важливо цифровий безвіз. Ми в євроінтеграційному комітеті маємо маленький підкомітет, який працює над наближенням українського законодавства до європейського, який я маю честь очолювати. І на базі нього ми проводимо з так званими Line Committees, як сьогодні серед нас є представники цифрового комітету. Їх один з найактивніших, найяскравіших і найекспертніших представників Олександр Фадієнко сьогодні з нами. На базі таких зустрічей ми рятуємо інколи законопроекти, інколи
передуємо якимось правкам, які не відповідають євроінтеграції, або доопрацьовуємо спільно з також ЦОВами і міністерствами для того, щоб документи ставали комплексними. Цифровий ринок ЄС є важливим стовпом нашої євроінтеграції, нашим пріоритетам. Ну, а довірчі послуги є одним безпосередньо з його елементів. І я зазначала вже, що на практиці українці повинні відчути це все в рамках збільшення і ВВП на душу населення, і наших онлайн-договорів потенційних. Але пані Любов згадала важливий дороговказ на шляху цієї угоди. Це Мерей Кукбук, такий самий для широкого розуміння, як будь-який рецепт по приготуванню блюда. Для того, щоб ми досягли цифрового безвізу, цифрового ринку максимальної синхронізації, кукбук, його переклад, його розгляд, його синхронізація повинні стати для нас важливим елементом роботи. Для того, щоб, як завжди, не розробляти велосипед, який ми будемо намагатися рухати. Велосипед вже розроблений, треба на нього треба навчитися, щоб одразу сісти і поїхати. І, відповідно, ми готові готувати всю законодавчу роботу, яка залежить від нас, дослухатися до Мінцифри, відповідного цифрового комітету і громадських організацій, які роблять цю важливу аналітичну роботу, таких як Український центр європейської політики, і рухатися швидко, згідно умовам ЄС. Тому сьогоднішнє наше обговорення MRA Cookbook як біблії цифрових довірчих послуг, ми повинні пройти цей елемент, я думаю, надати наші практичні висновки і колегам з комітету Олександра Фідієнка, і моїм колегам з Єврокомітету. І дуже дякую тому факту, що сьогодні з нами присутня і пані Рябчинська. Такий досвід, ну і, звісно, представники наші міжнародні і від Єврокомісії. Бачимо, що така сама погода не дуже льотна в Брюсселі. Зараз пан Аладас вимкнувся. Але ми могли спостерігати його картинку довгих коридорів Єврокомісії на бекграунді. Я сподіваюся, що наші коридори до цифрової синхронізації з ЄС будуть менш довгими і більш ефективними. На це ми націлені, і скільки б це часу не зайняло, я сподіваюся, що до кінця нашої каденції нам це все вдасться. Дуже дякую за надане вступне слово і щиро вітаю учасників цієї дискусії. Дякую, пані Любово. І я вам дякую. Пропоную перейти до пані Людмили, як ви вже зазначили, що вона приєдналася до нашого заходу. Я хочу подякувати від нашої команди за те, що ми фактично виступили тими, хто надихнули на це. І ми всім розсилали перекладений кукбук. Також будемо вдячні, якщо міністерство зможе розмістити десь на своїх ресурсах для того, щоб ми максимально популяризували використання цього документу українською мовою. За іншу річ, яку я хочу ще подякувати, це і також прорекламувати всім, оскільки нас цікавить виключно європейська інтеграція, це те, що зараз на сайті ДПДІА з'явилась можливість перевіряти європідписи і європечатки. Це дуже важливо. І тепер завдання для всіх нас – допомагати в тому, щоб про це всі знали, і в тому, щоб цими європідписами, європечатками інші органи влади почали користуватися в своїй роботі. Для нас, для мене найбільша мрія, щоб цим почало користуватися Міністерство фінансів, але вони не змогли до нас сьогодні приєднатися, але на інші заходи вони приєднувалися. Так що це теж великий плюс нашій роботі. Як з дозволу пані Людмили, я б хотіла запитатися, якщо вона зможе відповісти. В мене є два питання як у експерта. Як ми виконуємо план дій по взаємному визнанню довірчих?
І також нас дуже цікавить питання, коли до нас приїде європейська місія, яка буде по аудиту виконання вимог КУБУК. Ну, якщо ви можете цим поділитися, ми будемо вам дуже вдячними. Тож, пані Людмило, вам слово. Доброго дня усім присутнім. Дякую дуже організаторам і Комітету з питань євроінтеграції за те, що організували цей захід, запросили. Неймовірно приємно бачити, що тема електронної ідентифікації, електронних довірчих послуг набирає оберти і цікавиться більшу кількість людей. З самого моменту заснування Міністерства цифрової трансформації ми взяли Мін'юсту повноваження в сфері електронних довірчих послуг і повноваження від Агентства електронного урядування в сфері електронної ідентифікації. Тобто ми є органом, який формує політику у цій сфері, є регулятором в цій сфері. І, звичайно, оцінивши наші напрацювання з допомоги за попередні роки, саме в 2019 році, під час створення зрозуміли, що нам потрібно рухатися до єдиного цифрового ринку і нарешті скористуватись можливістю, передбаченою в статті 14 EIDAS, і подати прохання, вимогу про взаємне визнання електронних довірчих послуг. Треба сказати, що Україна одна з перших країн, третіх країн, яка рухається в цьому напрямку, і ми дійсно пишаємося тим, що ми є першопроходцем, розуміємо, що це і створює додаткові складнощі для нас, тому що дорожки ще немає, і нам нема на кого рівнятися, але дуже приємно, що з нами поруч іде така потужна країна, як Японія. Ось і ми разом йдемо паралельно в цьому напрямку. І ось в 2019 році, після того, як ми дали цей реквест, дякую Європейській комісії, колеги почали працювати в цьому напрямку, тому що не було саме чітко зрозуміло, яким чином можна було потримати це взаємне визнання, і от якраз був напрацьований КУБУК і презентований, відповідно, в тому числі і українській стороні, для того, щоб ми мали можливість і розуміли, яким чином рухатися в цьому напрямку. Дійсно, він складається з таких чотирьох важливих компонентів, один з них, яких є і законодавчий компонент. Ви знаєте, що в цьому році Кабінет міністрів подав великі чотири законопроекти, один з них є основним про зміни в законодавстві в сфері електронної ідентифікації і електронних довірчих послуг, саме в реалізації цього напрямку ми просимо нам допомогти Комітету цифрової трансформації і європейської інтеграції. Дякую дуже колегам. Єврокомітет ми вже прийшли, нас підтримали. Ми неймовірно вдячні цій підтримці. А сподіваюся, що в залі нас також підтримують. А прошу цифровий комітет, звичайно, пришвидшитися цьому напрямку. Ми дуже б хотіли би хоча б на перше читання вийти в цьому році. Щодо основних трьох напрямків, ми також дуже активно працюємо. Дякую, Любов, ви згадали про оцінку. Дійсно, тут є і пан Толіс. Я дуже рада його бачити. Ми багато спілкуємося в онлайні, також зустрічаємося. Одразу можу сказати, що приїзду оціночної місії в Україну не буде з ряду ковідних обмежень, але в нас постійно відбувається комунікація в цьому напрямку, у нас постійно відбуваються оцінки, допитання, ми зустрічаємося, мені здається, раз на місяць, можливо, раз на два місяці. Ця комунікація постійно триває, і круто, що саме зараз, в цьому році, в нас такий відбуваються тісні відносини, тому що попередньому році, після того, як ми подали цей реквест, знаєте, було таке відчуття, що тиша, що ми прям неочікувано наскочили колег своєї наполегливості в цьому напрямку, а вони, правда, не очікували. Круто, що вони напрацювали цей кубок. Ми розуміли, що тиша і має щось відбутися після цього. І круто, що це відбулося. Колеги напрацювали цілу велику сторінку, портал даний, якому є вся інформація, якою ми можемо користуватися. І дійсно це прям неймовірно допомагає. Ми розуміємо, що ми рухаємося не в темній кімнаті, не в світло в кінці тунелю, і ми продовжуємо рухатися саме в напрямку цього світла. Щодо строків, ну я, звичайно, оптимістично дивлюся на все, що відбувається, і мені дуже хотілося, щоб ми
за 2 роки впоралися з усіма 4 напрямками і ще раз здивували Єврокомісію, що Україна дійсно може і готова виконувати всі зобов'язання і передати естафетну паличку на бік європейської сторони для підписання вже угоди про взаємне визнання. Сподіваюся, я відповіла на ваші питання. Якщо ще будуть запитання, будь ласка. Дякую. Дякую. У мене є маленьке уточнення, пані Людмила. Те, що я розумію, що оцінка, вона є обов'язковим елементом згідно кукбуку, і ви сказали, що її, вона поки що не відбудеться у зв'язку з пандемічними причинами. Ні, Любов, я не це мала на увазі. Я мала на увазі, що вони не приїдуть з оціночною місією, а оцінка відбувається онлайн. Ми вже заповнили відповіді на ряд запитань, вже їх відправили, ми вже отримали зворотній зв'язок, у нас зараз відбувається комунікація і уточнення. Ми вже тобто вона просто в іншій формі буде, да? Так, звичайно. Інші форми приходять. Я зрозуміла. Дуже вам дякую. І останнє запитання, просто користуюся можливістю з вами публічно поспілкуватися, чи буде у вас змога розмістити переклад? Ні, ну просто, чи буде, чи не буде MRA кукбука українською мовою. Наш цей переклад, який ми зробили. Ми ще не визначилися з цим, тому що це насправді внутрішній документ саме для органів, які взаємодіють. Я не думаю, що є потреба, наприклад, гравців на ринку, провайдерам електронних довірчих послуг, участі в цьому процесі і заплутувати їх всі деталі, тому що ми так і багато залучаємо, тому що у нас постійно відбувається зміна в законодавстві, ми приводимо відповідність до АКІ КНДР, і тому поки що ми не бачимо в цьому потреби, але якщо ця потреба виникне, ми, звичайно, обов'язково це розмістимо. Зараз, на жаль, просто не зрозуміло, для чого нам є потреба розміщувати це в українській версії. Ми, звичайно, вдячні вам, що ви долучилися і переклали його. Це було необхідно для наших колег внутрішніх, які не володіють достатній мірі англійською мовою, але вся інформація вона доступна в англійською мовою на сайті Єврокомісії, за що ми дуже вдячні. Будь-яка країна зацікавлена в цьому, в використанні цього кукбуку і всіх інших інструментів, зможуть ознайомитись з ними на сайті Єврокомісії. Я зрозуміла. Ну, якщо у вас буде така змога, щоб інші там депутати, бізнес, щоб максимально... Пані Любов, я не могла підняти руку. Євроінтеграційний комітет, думаю, що буде готовий. Завтра на засіданні комітету я запропоную це. Розмістити це у вас на сайті? Абсолютно, так. Ага, ну я дуже дякую. У нас телеграм-канал є, не тільки сайт. Ну, якщо пані Людмила ще зможе допомогти, то я розумію, що багато хто знає, але для іншої, для ширшої аудиторії, які, можливо, цим цікавляться. Буду вдячна. Вдячна за те, що знайшли час. І ви, пані Марія, і ви, пані Людмила. Отож, переходимо безпосередньо до презентації. Я б хотіла запросити Андрія Дресвяннікова. Це наш аналітик, який в нас відповідає за напрямок єдиного цифрового ринку. І Андрій був безпосередньо долучений до перекладу. Я б хотіла, щоб він сказав буквально пару слів про те, як працювалося над перекладом. Андрію, передаю слово. Всім добрий день. Я хотів би розпочати, мабуть, шерскрін. Я не знаю, чи ви бачите скрін, чи не бачите. Поки що бачимо. Бачимо, так. Да. Переклали, тому що виникла така потреба, як казали вже, як і в Міністерстві цифрової трансформації, так і в Верховній Раді іде оновлення законодавства, і тому це як виглядає кукбук оригінальний, це нова його обкладинка. Всередині описана процедура того, що має робити третя країна для того, щоб підписати угоди про взаємне визнання у сфері довірчих послуг з європейською. Андрій, в мене маленький коментар. Просять, щоб ви збільшили екран, бо не видно тексту. Щоб ви, якщо можете, збільшіть, бо майже нічого не видно. А я не знаю, а в мене воно на
На повний екран зробимо. Ага, ну окей, значить вже так і буде. Да, тобто, як вже зазначили, ще ніхто цього не робив, да? Тобто офіційно Європейський Союз не підписував ні з ким ще угоду про взаємне визнання у сфері довірчих послуг, але все це є в кукбуку, тому підете його завантажити, і там ну, ця схема вона є. Да? Тобто описані етапи того, що має відбуватися для отримання, ну, тобто для взаємного визнання, відбувається. Я не буду ходити в деталі, тому що тут ми не розказуємо, як це має бути, а просто кажемо, що це є, і ну, для того, щоб ознайомитися, треба піти і почитати, і там ну, все написано. Да? Мають зроблені бути пілоти, все це ну, базується на основних чотирьох таких колоннах, да, pillars. Перше це законодавчі вимоги, друге це вимоги щодо нагляду та оцінки відповідності, третє це технічні умови та найкращі практики, да, best practices, і також це модель формування довіри. Ну, такі чотири колони є. Перша з них це сторінка 20 в кукбуці. Детально описано, яким статтям у регулюванні 910-му ЄДАСІ це має відповідати. Тут хотів би зазначити, що Україна багато чого робить в цьому напрямку. Да? Тобто ми йдемо вперед, і в нас є деякі елементи, які навіть ще не реалізовані в Європейському Союзі, да, наприклад, це застосунок Дія, це те, що в Європі буде називатися Digital Wallet колись там. Але EIDAS він буде оновлюватися, мабуть, що у наступному році зараз йде процес обговорення, да, і тому, мабуть, що депутатам, які будуть ну, дивитися на законопроект, який подали, то ну, є сенс дивитися у не просто в якісь рекомендації експертів, да, а ось офіційний документ. Ну, де ж дивишся, і чи є відповідність, чи її нема. Тобто воно дуже прозоро. Да? Другий елемент це. Андрію, я перепрошую, що перебиваю. Секундочка, просто ви розказуєте про різні елементи, але ми бачимо поки що тільки одну сторінку. Це так має бути? Чи. Jesus, окей, давайте ще раз спробуємо. А що ви зараз бачите? Ми просто бачимо текст, я вимога, просто... третя країна я повинна листаю. Створити. А в нас нічого не листається. Да. Ну, я просто ну... знаю, як виглядає ваша презентація, тому я бачу, що я розумію, про що ви говорите, але тут у нас картинка не змінилася взагалі. Да. Зупиніть показ і ще раз просто відкрити посилання. Ну, у нас підозра, що у вас є два екрани, і ви показуєте нам не той. Ви ж ваш IT-спеціалістів да. Завжди декілька екранів. Це в нас тільки один. Це правда, ну, а ви що бачите це екран? Це підозра, я не знаю, чи це правда. Так, да, мабуть, що ви праві, да. Мабуть, що ви праві. Ну, я просто перепрошую, я думав, що я дивлюсь на один екран, а мабуть, що ви його не бачите. Тобто... Ми не бачимо, звичайно, але ми догадуємося, що у нас є два екрани. А так ви що бачите? Ну, тепер ми бачимо стовпи, колони римські. Да. А тепер ми бачимо. Да. Перепрошую, тоді почали ще раз, да, тобто... Це кукбук, да? Це потім з'явився слайд номер 2. Так. Да, так. Тоді. Я просто не зрозумів, що ви дивитеся на той екран. Перепрошую. Угу. Тобто, це той шлях, про який я трошки розповідав, да? Що маємо пройти 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тобто, зараз Міністерство цифрової трансформації, мабуть, що йде по напрямку до етапу номер 3. Тому що я вже розповідав, то я піду далі. Тобто є чотири колони, ну, повторюватись, окей, законодавчі
законодавчі вимоги, оцінка відповідності та нагляду, технічні умови та найкращі практики та модель формування довіри. Перша колона, її видно, да? Тобто видно слайд номер 4? Видно. Прекрасно. Тобто те, що описано детально на сторінці номер 20, тобто має відбуватися, тобто тут детально описано, яким частинам 950-го регулювання має відповідати законодавство в сфері довірчих послуг. Ще раз зазначу, що воно буде оновлюватися в Європейському Союзі, мабуть, що в наступному році, да, з'являються нові довірчі послуги. Також є окрема велика частина, яка має відношення до EID, тобто цифрової ідентифікації, але на зараз ці частини вони не є офіційною частиною ЄДАС регулювання. Тобто це я вже теж розказував, да. Частина написання детально на сторінці номер 2, маємо зробити національний орган по оцінці відповідності, якого на зараз в Україні немає, в сфері саме довірчих послуг, да. Детально, що треба для того, щоб зробити цей орган, описано на цій схемі, да. Тобто маємо відповідати певним стандартам, як це робиться, да. Тобто далі технічні умови та найкращі практики. Знову є багато і ці стандартів, тобто вони описані на сторінці 24. А також вже сформували всередині країни певну спільноту. Є призначені Мінцифрою CDTO різних міністерств, тобто також є розробники ДПДІ, тобто є люди, які цікавляться зі сторони бізнесу, тому є певна спільнота, да, ця спільнота має випрацьовувати найкращі практики. Да. Модель формування довіри, вона описана на сторінці 27, це фактично є trust list, тобто довірчий список, він створений в Україні. Я не зовсім знаю, чи він повністю застосовується для перевірки довірчих послуг, які надаються, але формально він відповідає всім вимогам, які висуваються стандартами, да, і тому я вважаю, що ця частина, ця колона, в нас, мабуть, що вона найтака, найсолідніша, да. Мабуть, що дещо має бути зроблено в попередніх трьох, але це робочий процес, я розумію, тому наразі це все, що я хотів вам сказати про кукбук. Тобто є два додаткові слайди в мене. Тут показано, як можна подивитися, який прогрес України є в сфері цифрової трансформації. Тобто є певний набор індексів, да, і, наприклад, в деяких Україна ще не присутня, в деяких вже присутня. Розумію, що це теж процес, який триває, да, тому є певне просування у цьому індексу відносно інших країн, тобто займає зараз 69-те місце у індексу e-government development index. Мабуть, що можемо покращитись. І також хотів би зазначити, що робили ми дослідження не лише довірчих послуг, але і електронної комерції та телекомунікації. На цьому я зупинюсь, да, і є. Дякую за увагу. Андрію, дякую вам за ваш виступ. Хочу сказати, що зі своєї сторони я бачила різні документи, але цей документ, я вважаю, що це один із найскладніших, оскільки це тільки спеціалісти в сфері можуть мати терпіння, щоб сидіти і розбиратися з цими стандартами, але, як то кажуть, така наша євроінтеграційна доля. Якщо ми хочемо туди прийти,
треба нам з цим розбиратися, в це вникати і допомагати тим, хто рухається. Тепер я б хотіла надати слово пану Толісу Апладасу. І в мене до вас є таке запитання. Ви розробили MRA Cookbook, і ви чітко розумієте, ви маєте досвід уже по тому, як інші країни ідуть до угоди про взаємне визнання. Мене особисто дуже цікавить ваша персональна думка, яким чином Україні найлегше і найшвидше закрити вимогу по аудиту і оцінці відповідності на прикладі інших країн ЄС. Що ви можете нам порадити таке, що, можливо, інші десь вже якісь помилки зробили, або навпаки щось винайшли? Якщо можна цю дорогу пройти швидше і легше, то будемо вдячні за ваші рекомендації. Thank you very much, first of all, for the invitation, and I'm really pleased to be here. And I really like to thank Andriy and Lyudmila for the excellent introduction to the cookbook that we have prepared. And according to our point of view, European Commission invested in this project almost 2 years ago in order to make this fast track of recognition readily available to everybody outside the European Union that would like to replicate the trust scheme that we have in Europe, legislative wise and technically wise, in order to be in the safe position ultimately to sign an agreement between a third country and the European Union for the mutual recognition of the qualified trust services. Now, in our opinion, the fastest way is to try to, first of all, study the cookbook, this self-assessment checklist to identify which elements do you miss from the legal and from the technical perspective. A lot of progress was done already there. Recently, not even a month ago, we have replied to you with our observations regarding the elements that you have worked on till now. And I think we are in a very, very good path. Unfortunately, I cannot tell you that the digital transformation is going to take tomorrow. I'm observing the digital transformation of the European Union institutions, and it's a very heavyweight process because a lot of things need to change. The legislation or the internal regulations and the policies inside the European Union institutions need to change. The mentality, the working mentality needs to change. The systems need to be adopted, et cetera, et cetera. So this is a process that, of course, it will take some time. But the in my humble opinion, the most important element in this discussion is how good we are in keeping up the momentum and how fast we are in order to conclude and close topics in order to go to the next one. Because all the time, as you already know, there is no concluded agreement, international agreement, under the Article 14 of the eIDAS regulation. So since it's going to be the first time that we are going as European Commission to proceed to such an activity, I'm pretty sure that there are going to be in the corner some hidden obstacles that we none of us has foreseen, neither from the European Commission, but nor from the third country as well. So I would like to reassure you that with this cookbook, we did the most that we could do in order to easier the job of third country, in this case, Ukraine, in order to have a very quick understanding of which regulations and standards you need to adopt. You also have a very well and structured roadmap on how to build your own trust scheme, the pyramid of trust that we have actually in Europe to replicate the pyramid of trust in Ukraine. And then we also have made available a test PKI and test infrastructure actually that with a service provider from Ukraine that is compliant to the standards, we will be able actually to assess technically speaking, how this compliance level, whether this compliance level has been reached or not.
Дякую за ваш виступ. Єдине, що, як то кажуть, не надихає, це те, що ви говорите, що цей шлях буде для нас довгим, що цифрова трансформація не може пройти швидко. Але я надіюся, що якщо ми всі будемо спільно до цього докладатися, і виконавча влада, і законодавча гілка влади, і ви зі своєї сторони, і ми, як аналітичні центри незалежні, то, можливо, ми прискоримо цей процес, принаймні, є така надія. Дякую вам за те, що знайшли час і можливість до нас приєднатися, пане Толісе. Отож, я тепер хочу перейти до наших органів влади. Я знаю, що до нас приєднався Олег Бондаренко, представник Державної служби спеціального зв'язку. Наскільки я пам'ятаю, те, що я знаю, що там були певні проблеми з приєднанням. Пане Олеже, якщо у вас все нормально, починайте, будь ласка, свій виступ, оскільки я не зовсім розумію, чи ви приєднались, не приєднались, чи у вас все працює. Так, хочу подивитися, чи пан Олег є. Я бачу, що він є, і бачу, що відключений мікрофон. Ну, тоді, якщо пан Олег не може поки приєднатися, то в мене така пропозиція, що ми тоді, як тільки у вас з'явиться змога виступити, ми тоді будемо раді вас чути, оскільки я вважаю, що роль Державної служби спеціального зв'язку є теж дуже важливою на рівні з Міністерством цифрової трансформації. Отож, пропоную надати слово Роману Проскуровському, який є заступником керівника засвідчувального центру Національного банку України. Пане Романе, ви вже не перший раз приєднуєтеся до нас на Захід. І хотіла вас запитатися, коли в банківській сфері ви бачите можливість використовувати євростандарти в повній мірі? Можливо, я сильно забігаю наперед. Але мені хочеться, щоб, крім того, щоб ми розвивали інфраструктуру, щоб ця вся інфраструктура використовувала ці євростандарти. Пане Романе, надаємо. Всім доброго дня. Дякую за запитання. Ну, зі свого боку, конкретно на це запитання, думаю, відповідь така. Справа в тому, що на сьогоднішній день Національний банк і надавачі довірчих послуг, якими являються банки, вони виконують всі обов'язкові вимоги, встановлені відповідно до законодавства. Ось, якщо політика наша буде і буде змінена відповідно як закон, да, так і підзаконні акти, звичайно, що всі надавачі довірчих послуг, які є банки, будуть виконувати ці вимоги. Наразі Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації, яка є контролюючим органом, здійснює відповідно як до закону про електронні довірчі послуги, так як і по 910-му регламенту ЄС, контроль нагляд в цій сфері. Я насправді не знаю, щоб за останній період були дуже серйозні якісь зауваження до роботи банків. Можу сказати ще наступне, що на сьогоднішній день Людмила Рапчинська хоче задати питання, я так розумію, я тоді слухаю. Ні, я вас не буду перебивати, ви кажіть просто, я одразу, щоб не забути, що я хочу перевести наш виступ в діалог. Будь ласка, закінчуйте, і потім я дякую. Ну, дивіться, да, зі свого боку хочу сказати, що дуже правильний напрямок. Ми наразі, звичайно, дуже чекаємо, щоб була якнайшвидша і якби найтісніша інтеграція і співпраця щодо надання використання цифрових послуг ЄС, да, для того, щоб відповідно використовувати і надавати більш ширші фінансові послуги.
Ось тому, звичайно, що фінансова система наразі ну досить серйозно в цьому зацікавлена. Це стосується як і довірчих розвитку довірчих послуг, так і здійснення електронної ідентифікації, аутентифікації. От. Ну, у мене коротенько все. Єдине, що хотілося б для себе зазначити, це таке, що коли ми будемо робити ці всі процеси інтеграції, то щоб в рамках цих процесів не було ніякого, щоб були прозорі, відкриті правила гри, та, щоб було зрозуміло, що ми і як ми співпрацюємо з Єврокомісією по цьому питанню. Чому? Тому що при вступі, ну, Любов сказала, що там у нас є регулятор такі-то, такі-то, ну, насправді, у нас три регулятори на сьогоднішній день основних. Ось, і, звичайно, щоб Національний банк, ми хотіли, щоб нас теж долучали до цих процесів, щоб ми були в курсі. І хотілося, щоб не було ніякого в рамках цих процесів, да, якоїсь дискримінації і так далі, щоб було все, ну, досить розумно. Я зрозуміла. Ось. Пані Людмила, я так розумію, що ви хочете... Так, дякую, дякую. Я би хотіла трошки прояснити і ще поговорити, насправді, для кого ми все це робимо. Да? По-перше, щодо прояснення. Щоб ні в кого не складалося хибне враження, що поки ми не отримуємо, не підпишемо, не укладемо угоду про взаємне визнання електронних довірчих послуг, ми не можемо використовувати в бізнес, в приватних цілях електронні підписи, укладати якісь правочини з країнами Євросоюзу. Ми це можемо робити, просто це будуть або прості підписи, або удосконалені підписи. І я всіх завжди, і бізнес в тому числі, закликаю активно використовувати, не обмежувати себе в цьому плані. Тобто бізнес-відносини можна спокійно вести. Де ми обмежені? Це в тих випадках, коли в законодавстві країни ЄС чітко передбачено, що необхідно використовувати кваліфікований підпис для укладення тих чи інших угод. Ми всі з вами, я думаю, хто слідкує ці теми, в цьому році були свідками, коли два контрагенти, один з Німеччини, а інший з Швейцарської конфедерації, уклали угоду і скористалися не кваліфікованими підписами, а договір був підпорядкований законодавству Німеччини, там він вимагав саме для таких такого роду угод саме підписання кваліфікованим підписом, відповідно договір був визнаний недійсним за законодавством Німеччини. Тобто в таких випадках, коли є чітка вимога країни, які законодавство, якої підпорядкований договір використовувати кваліфікований підпис, тут ми поки що обмежені в використанні кваліфікованих українських підписів. Але всіх інших потрібно розуміти, що це дуже обмежена кількість угод. Вона насправді ласа, тому що це зазвичай великі угоди на велику суму, і хотілося б, щоб українські підприємства вони також були конкурентоздатними на цьому ринку, і тому ми працюємо для в напрямку взаємного визнання. Але більша частина бізнес-відносин вони покриваються простими та удосконаленими підписами. Тому, будь ласка, використовуйте це. А тепер в продовженні того, що сказав пан Роман, Романа і взагалі Національний банк дуже поважаю, але ось така ситуація в мене була минулого тижня. Я була спікером на одному заході, присвячений цифровим змінам для юристів і бізнесу. Організований він був Ліга бізнесу, і до мене підійшли колеги з бізнесу і говорять, що трапився такий випадок, що українська сторона писала договір з європейською стороною на рівні бізнесу, використовуючи платформу DocuSign, тобто використовуючи прості підписи електронні. І ось український банк, один з українських банків, не прийняв таку угоду і не підтвердив можливість транзакції перерахування грошових коштів саме через те, що використовувалися не кваліфіковані електронні підписи українські, а саме простий підпис. Я впевнена, що це саме такий нішевий випадок саме з якимось конкретним банком українським. Ми чекаємо, я попросила, щоб вони направили нам запит офіційний, розказали про цю історію більш докладніше, тому що навіть назви банку я не знаю,
І ми з радістю зв'яжемося з Національним банком, щоб дати роз'яснення банкам, що так робити неправильно, що це є порушення, і зупиняти бізнес-стосунки саме через використання простого підпису не є підставою. Але дуже хотіла про це розказати вам, і щоб обов'язково Роман це почув і поділився з колегами з Нацбанку, можливо, ви навіть швидше прореагуєте, що простий електронний підпис – це все ж таки електронний підпис. Ось, і поки не доведено іншого, він визнається як такий, що посвідчує волі виявлення сторін. Ось, це все від мене. Дякую дуже. Людмила, я тоді прокоментую. Звичайно. Дивіться, справа в чому? Я з вами повністю якби згоден. Да? Я ж розумію, що не всі знають нормативку Національного банку, то якби дуже багато буде для всіх. Так? Насправді це нормально, що була така ситуація з банком, оскільки є відповідні постанови Національного банку, які кажуть, у якому випадку що треба використовувати, які підписи, розумієте? Тобто казати, що документ використовувався і це правильно, ну, я ні разу не згоден з цим. А в нас є окрема 78 постанова, яка каже, які конкретно по застосуванням тих чи інших видів електронного підпису в банківській системі. Там наразі визначено 6 видів підписів і вказано, які в яких випадках використовувати. Плюс у нас є 7-й від підпису, да, це так називаємий цифровий власноручний підпис, який здійснює фізична особа на цифровому пристрої, тобто підпис на якби на планшетах, да, там спеціальні умови. Тобто, якщо десь в якомусь випадку був використаний не той підпис, це ну, досить таки нормально і ну, це нормально, да? Тобто, якщо є відповідна регуляція. Тобто є підзаконний акт, який каже, що в такому випадку повинен використовуватися такий вид підпису. Інші просто не признається. Можна ще раз, яка постанова? Це ж про 78-ма постанова. Це ж про фінансовий моніторинг, правильно? Ні, 65-та про фінанси, то що ви кажете. 78-ма постанова, це постанова, мені здається, 17-го року вона, була відповідний драфт про застосування електронних підписів в банківській системі України. Зараз. Це ж не в банківській системі, це між контрагентами, вони не є банками. А банк тут тільки особа, третя сторона, яка переводить кошти. Це не в банківській системі використання. Банк не є навіть гарантом цієї угоди, він не приймає участь. Це коли я вам, наприклад, продала не знаю, шкарпетки і попросила, щоб ви мені перерахували гроші, а банк сказав, я не буду, ваш банк сказав, що він не буде мені перераховувати гроші, тому що ми з вами не підписали угоду кваліфікованим підписом про продаж шкарпеток. Ну, це ж не використання в банківській сфері. Ні, ну дивіться, в цьому випадку я згоден в плані якого, що договірні взаємовідносини можуть регулювати будь-які відносини щодо використання будь-яких видів підписів, простих, непростих і так далі. Я просто говорю про те, що ми з вами продовжимо цю дискусію, ми обов'язково працюємо 78-му постанову. Ось, і яким чином вона торкається саме цієї сфери, але обов'язково... Ну, там більше 30 постанов, де стосується використання тих чи інших, ну, видів підписів, розумієте, тому я не знаю, чи повністю не спільно. Але про цей випадок, якщо є, тоді, ну, так, детально можемо розібрати. Дякую. Це перший раз, коли так на дискусії виникає вузьке специфічне питання, але я так розумію, що воно болюче питання. Вузьке питання, Любов, вузьке питання таке, от до Андрія, який робив презентацію, обов'язковість використання довірчого списку, да, наразі в Україні це не здійснюється. Ну, він так, ми зазначили, що він є і так гарно вже працює все, але просто хто їм користується, це окреме питання. І скориставшись нагодою, я хочу додати, що є директива, називається PSD2, вона має відношення до безпосередньо до руху фінансів та того, як працюють платежі та банки. Це окрема частина. Тобто, я думав, що тут ми сфокусувалися виключно на довірчих послугах та MRA Кукбуку, але вже якщо почали, як кажу, ширше розросну дискусія пішла ширше, то також хотів би всім сказати, що є така річ в Європі, вона ну дуже активно розвивається. Це так звані Remote Signature Services, RSS, да, і це те, як працює DPD, і те, як працює Smart ID, думаю, що в приватбанку. Да. Тобто там є
технічні деталі, пов'язані з тим, які використовуються інструменти створення підписів, да, чи вони знаходяться безпосередньо у користувача на токені, чи воно знаходиться на сервері, да, і Європа зараз активно рухається в цьому напрямку. Україна не пасе крайніх, але залізо, яке використовується, хардвер, да, воно різне, да, і відповідає різним стандартам. І я просто не хотів кінець року, да, і хотілося більше позитиву, да, але всім треба сказати, що є певні і моменти, да, і тому саме депутати, коли будуть голосувати чи проробляти цей дуже великий законопроект, який поданий до Верховної Ради, то, будь ласка, йдіть, читайте Ковбук, і ви там знайдете, як то кажуть, питання, які треба доопрацьовувати. Дуже дякую. Колеги, а можна я прокоментую все-таки Андрію, бо я не знаю, як так. Насправді те, що ви зауважили, воно трішки не так. Тому що в Україні наразі, наскільки я знаю, по 5 регламентам кваліфікованих надавачів використовують якби такові хмарні послуги, розумієте, те, що ви сказали. Не тільки Дія і Приватбанк, да? 5 взагалі, наскільки я бачу. Другий момент, розумієте, я не бачу проблем у нас з залізом взагалі, тому що в нас фактично там два виробники, які розробляють дані засоби, і вони мають відповідні висновки, і вони відповідають відповідним вимогам. У мене більше питання насправді тут до організації всього процесу захисту цього сервісу, розумієте, тобто не в залізі навіть питання. З залізом, я думаю, там все добре. Все, що біля заліза, розумієте, з інформаційно-телекомунікаційною системою, з доступом до веб-сервісів клієнтів і так далі, і так далі. Тут більше в мене питання, розумієте. З залізом, я думаю, що там все добре. І наразі, скажу так, робота ведеться про експертизу і заліза, яка світового бренда, да, не буду казати, який наразі, щоб використовувати теж територію України. Тому що є слухачі, то у вас, є такі, називається common criteria, критерії оцінки відповідності криптографічних модулів, і вони в Україні не застосовуються. В Україні є своя система, яка зовсім дублює те, що відбувається в світі, але відповідності між ними немає. Я до цього сказав, що ми зараз з зв'язком якраз по більше нашому замовленню ми ведемо роботу щодо якраз експертизи засобу, да, який відповідає common критеріям, є світовим брендом, відповідно HSM, да, який всьому відповідає. Ігор Стільник, я думаю, зараз прокоментує більш детальніше. Якщо зможуть приєднатися. Те, що я розумію, пане Романе, то у нас насправді з залізом є питання, тому що на яких стандартах воно працює, чи є там євростандарти? В мене питання. Насправді у нас в довірчому списку включені надавачі, які мають кваліфікацію по трьом стандартам DSTU 4145, EKDSA. DSTU, пане Романе, DSTU, а нам вже ж треба ISO. Оце ж ключова річ, що нам не підходить DSTU, якщо ми говоримо про євроінтеграцію. Ви трішки не зрозуміли. У нас три стандарта, два з яких міжнародних, які підтримуються в Євросоюзі, траст списки країн Євросоюзу. І є один стандарт криптографічний, який національний. Нема питань, розумієте, у мене є сертифікат EKDSA, RSA, є сертифікат DSTU. Для, в державних структурах є відповідний, здається, 614 спільний наказ, розповідаємо цифри, де визначено, які стандарти використовувати. І, на жаль, там можна в державних зараз в електронному рятуванні, назву я це термін так, використовувати DSTU стандарт і EKDSA. А RSA використовується для міжнародної взаємодії. Хоча я, чесно сказати, не дуже зрозумів, чому RSA тільки для міжнародної взаємодії, чи не можна всередині його використовувати, оскільки Євросоюз наразі, там більше на RSA, 80% точно RSA. Як то кажуть, бо ми можемо довго говорити, проблема просто в тому, що ми бачимо, що наші органи з оцінки відповідності не визнані в ЄС. Якщо вони не визнані в ЄС, значить в нас немає заліза, яке сертифіковане згідно цим стандартів. Тобто це наша думка. Кожного ж там своя думка, і ми всі адекватні люди, обмінюємося думками. Це наш такий фідбек, пане Романе. Ви вважаєте, що є окей.
Ігор Стільник, дайте, будь ласка, слово, він якраз прокоментує. Ігор, зараз, звичайно, тому що я не змогла надати слово пану Олегу, оскільки він не міг приєднатися. Пане Олеже, ви можете приєднатися? Вже є у вас зв'язок? Зв'язок у Держспецзв'язку є? Доброго дня, шановні колеги. О, є. В принципі, стосовно нормативного регулювання, більш детально мог би розказати мій колега. Я представляю напрямок роботи щодо державного нагляду у сфері електронних довірчих послуг. Пане Олеже, перед тим, як ви будете виступати, я всім спікерам задаю запитання, і вам, і Ігору задаю таке питання. Як ви бачите роль вашої інституції у взаємному визнанні довірчих послуг з ЄС? У нас було для вивчення цього питання в позаминулому році ми запросили допомогу Європейського Союзу в рамках програми TAEX. І експерти з країн Євросоюзу були у нас і з метою поділитися досвідом щодо впровадження на їх країнах електронних довірчих послуг і питання транскордонного обміну цифровими підписами також обговорювалося. І до цього ми прийшли, і питання постало так, що ми підписали угоду про приєднання до Євросоюзу. Тому, підтверджуючи ці наміри, ми повинні при транскордонному обміні вирішувати питання в рамках стандартів безпеки країн Європейського Союзу. Їх два, про один вже казали, це стандарти ЄБ. А друге – це стандарти Common Criteria 15408. І мої колеги з-за кордону підтримують ці рішення. І якщо ми однаково будемо дивитися через призму транскордонного вещання, через призму стандарта 15408 і 10.27, то ми дозволимо проводити обмін інформацією. Внутрі український обмін повинен здійснюватись на засобах ідентифікації і на засобах підпису суто виключно українського виробництва і на стандартах України, а транскордонне вещання на тих стандартах, які запроваджені в країнах Євросоюзу. От сьогодні все. Дозвольте доповнити, Олег Олександрович. Насамперед, я не бачу жодних проблем. Добре чути? Дуже сильне ехо, пане Ігор. Прям таке ехо, що таке враження, що ви десь як в печері говорите. Зараз не буде, це в пана Олега включений був звук. Ага. Зараз все супер. А так? Алло? В пане Ігоря ще включений мікрофон. А, пане Ігоре, ви задубльовані на два акаунти. Так. Ага. Тепер ви можете говорити, пане Ігоре? Вас не чути, на жаль. Я так розумію, що пан Ігор підстрахувався з двох акаунтів. Давайте ми будемо чути його в одному акаунті, а дивитися в другому. Пане Ігоре, я перепрошую, що ми просто вас перебили, тому що нам реально, дуже складно чути, там ехо сильне. Якщо ви можете приєднатися і говорити там з одного акаунта, будь ласка. Якщо не виходить, тоді чекаємо. Вийшло приєднатися? Чи не вийшло? Не виходить, так? Окей, добре. Тоді перейдемо до пані Вілми і будемо чекати вашого підключення. Ні, просто ви десь все там. Вийшло, Ігоре? Ні, так. Ми вас чуємо. Hello, do you hear me? Так, ми чуємо вас, пані Вілма. Я хотіла, так як всім спікерам я задаю питання,
Так само і вам хочу задати два питання, якщо ви не проти. Наскільки я розумію, ви аналізуєте чи аналізували проєкт закону по довірчим послугам і взагалі яке ваше бачення цього законопроекту? І друге питання, яка ваша думка з приводу подальших проєктів у сфері довірчих між Україною та ЄС? Okay. Thank you very much, Ms. Lyubov. First of all, let me introduce myself. I, as a national expert in the digital, I have an experience advocating to the national government of mine, Lithuanian government and parliament. And I want to stress, and also Brussels, I want to stress that it's very important to put the common language. As Ms. Maria said that it's my cookbook is very complicated, and you know it's a lot of crossroads. What you know how to understand? I would suggest we will not go into very deep technical details, whatever. You are the members of the parliament which are taking the political decisions and can influence some political decisions inside the country and in the dialogue with the EU. And that is, I think it's very important for you to know most critical points where keeping this dialogue, you can improve situation, right? So first of all, I can say that as EU expert, I started working with Ukrainian government since 2018, when first time I did the legal assessment of the Ukrainian Trust Services legal framework. And the report revealed, which I released in 2019, revealed let's say, 45 of different percent of different gaps existing. And over this time, the second legal assessment, which I finished recently, showed a very significant improvements in that respect. However, it shows some gaps which should be improved. So first of all, I would say that a lot of the, the main point is how we gonna treating Ukraine in that respect, because the article 14 says about the signing an agreement with the third country. However, Ukraine has in the, as the country in accession, in the association agreement, it has certain clauses on the trust services, and it might be treated as the country in accession. Third country, and the country in accession, the status like that, you know, in certain approach, it can put a little bit different interpretation in the provisions which are currently in front of us on the table. So, but I tried to reflect both approaches in my legal assessment. First of all, let's say most or a lot of the provisions are transposed, and as I said, this is the significant progress. Coming to the to the point of what are the weakest, what I see, this is about the institutional arrangement. As we have the supervisory body, according to the EIDAS regulation, under the Article 17, the EIDAS regulation says that it might be a few bodies to supervise the entire trust services system. And now what we see, we have the ministry as the a central body, and we have the special services as like to do this practical supervision, right? But you know, in fact, we don't have for the moment the data protection authority,
which I know that it's the law is on the underway, and the data protection security breaches when it happens, you know, this is immediate response and cooperation with the authority. It's like, how to say, central body, central supervising body, data protection body, and cybersecurity body. That is the practice in European states. On top of that, we have the specificness in Ukraine that we have a parallel system of the trust services providers to be authorized to become qualified trust services providers, which is within the banking system in the banking domain. But so that means we have two parallel authorization systems of the trust services providers. One is in the banking system and another is with the central body. However, when one of the system, let's say, certifies the trust services provider to be put in the trust services provider list, it can provide the services within all the sectors. It does not mean not only financial sector or some limited sector, right? So that makes the supervising system in Ukraine a little bit complicated because it could be, you know, like some not very transparent processes might be, let's say it put the ground for that. I don't say that it is, but it's also from the economic point of view, we have two parallel systems, which is like a government authorized instruments, okay, which is not, frankly to say, the case in EU. I don't know, I was searching and I was consulting other countries. Does any country has similar system? The only one, what I was able to find, the Germany, they have a supervisory body for webs and that's it. But it's not like it works in that arrangement, right? And therefore, my deepest concern is that the system should be transparent, clear, crystal clear, and not overlapping. And not giving the ground for any of the, even the corruption things, okay? So I'm not so saying, but it's let's say more, what is, how to say it, it should be one track, one in, one out. And here we have a little bit, you know, in functions, a little bit uncertainty. However, also, supervisory body, you know, about the trust services, there are about 20 trust services providers in Ukraine. If they change, let's say, if one trust service provider is changing something in its procedures, technical processes, businesses, whatever, the supervisory body should be informed and react, checking. Does it comply? Does it not? And it's a lot of the job. It's a full overload of the job. Now we see this kind of function list within special services, which is not very typical. I don't know that it I can't say that it could not be, but it's quite very unusual. So I don't know. I know that there are three cybersecurity centers in Ukraine established, but as I say, the typical practice in Europe is like a supervisory body, cybersecurity body, data protection body. They are in the loop,
communicating, solving data breaches, and you know, handling all this ecosystem. So that is my personal, as EU expert approach. And yes, Ukraine is the pioneer, and it's a quite difficult task, I would say, not only for Ukraine, but also for the European Commission, because, you know, we are dealing the first time, and you are front runner in that process. And it's not easy, how to say, to set up all the processes in place. Now, about answering your second question, what is the perspective? How quickly Ukraine can move forward to sign this agreement? First of all, I should stress that from one hand, it's a little bit political question, because, you know, all those, if the agreement, such a kind of agreement to be signed, that means all 27 countries should recognize Ukraine's, you know, system, and it should be mutually, how to say, adjusted, right? So my how to say, suggestion is to, as you are in parliament and in the government, Ministry of Digital, to review very carefully the most biggest risks and parts which might compromise your ecosystem, and consider to improve them. The new law amendments, they bring the law to the very good level. But as I said, that the bodies, the arrangement of this institutional arrangement raise questions. I second my point is there are the system, as Mr. Tolle said, the system has the layers. It's like a legal layer, technical, and business. It's, you know, Europe is expecting by 2030 to have all digital services in place, online, 100%, right? And by it brings a lot of the value and raise in the GDP, and establishing digital identity, European digital identity. It's a great potential, and it values by McKinsey 8% of GDP in emerging economies and 3% in mature economies. My suggestion for Ukraine is look carefully, first of all, of the legal side, what you can improve. And the second, to establish practical projects, digital, how to say, connections cross border. First of all, trust services, they are for Ukraine for internal purposes to be trusted by the businesses and the citizens, and also for external partners, external businesses, external governments. Look at the, for instance, transport, FT regulation, digital transport. It talks about the sharing data between the governments, between the different providers, paperless, without papers. So this is this is an incredible business case, bringing the values and also making the possibility to test the things, how it works. So my suggestion is put real intergovernmental projects in place, not only the pilots, but real, where business participate, your real business, IT industry and the governments. And I am sure that the Commission, EU, Brussels would help with that. And then we can move more faster forward. Sorry for the quite long
observations, but I'm happy to take your questions. Пані Вільмо, дякую за ваш виступ. Коли я вас слухала, то фактично в мене прослідковувалося, що у вас і в Толіса є такий спільний наратив, що шлях до цієї угоди буде довгим, тому що як мінімум є 27 країн, і що ви радите нам уже зараз проводити серйозну інвентаризацію, яка б на законодавчому рівні, щоб в нас не виникло ніяких проблем. І хотіла б скористатися нагодою з цього приводу і запитатися у вас, я так розумію, ви ж проводите вже оцінку проекту закону про довірчі послуги, чи взагалі ця оцінка стане публічною, оскільки зараз ми б хотіли просто ознайомитися як громадська організація, як аналітичний центр, чи це просто вона буде закритою, ваша оцінка. Ну, нам просто цікаво побачити її, не тільки вас послухати, а просто побачити, чи це можливо, чи неможливо, просто питання, да, ні. Я так розумію, що чи з пані Вільмою є зв'язок? Well, if you want me to answer, so it's not, let's say, it's not my decision, it's because I was helping Ministry of Digital Transformation, so it's up to you to agree, and Ministry of Digital, they can, how to say, put it. But I would say that I would actually think that it should be discussed openly, right? And all the parties can, let's say, reflect on that, right? So, but it's your government to decide how it looks. So that is me as in the independent EU expert and the Mr. Tolis as a commission, right? But your question, now we have new AIDAS regulation and it's a little bit simplified procedure. If it for Article 14 would be adopted as it is right now, it would be much less complicated procedure, according my understanding, this agreement to be signed with the third party. Дуже вам дякую, пані Вільмо, за щиру відповідь. Так що будемо, я зрозуміла, куди нам звертатися, з ким комунікувати, будемо тоді намагатися робити цей процес максимально публічним, так як у всіх країнах ЄС, коли ці процедури, коли законопроект залучається інші сторони, якщо це, звичайно, буде можливо в нас. Хочу повернутися до Держспецзв'язку, до пана Олега і до пана Ігоря, якщо хтось з них може вийти на зв'язок. Я хотіла вас запитатися, да, оскільки мене дуже цікавить ваша сторона, як ви бачите, коли нас ЄС може визнати? Ви ставите собі якісь там дедлайни, там рік? Наступний рік, через два Доброго дня, що ви для цього робите? О, уже є, так? Наразі мене чутно. Прекрасно, і видно, наразі супер, чутно. Ідеально, без ехо. Це супер. От, хочу декілька питань окреслити, у тому числі, то, що пані Боря задає. По-перше, ця наша нарада мала би состоятися без пропиткової партії. У вас поганий інтернет, можливо, виключити. Ігор, так, зразу зв'язку не достатньо. Да. Як з космоса ви до нас підключаєтесь? Так. Рвесь. Так орієнтовно є. О, все, не так рухайтесь. Орієнтовно є. Залишайтесь там. Да. Все чутно, все добре? Поки так. Так. Значить, на теперішній час в державі подобна п'яна інфраструктура. Є відповідні проєкти, є відповідні засоби, є відповідні механізми, що здійснюють оцінку цих. Пане Ігоре, я не знаю, хто там, хто там не дає вам сказати, але і дуже, ну реально, це неможливо просто. Таке враження, що просто якісь помехи йдуть, щоб ми вас просто не чули. Без жартів. Це в нас приміщення такі особливі.
Ага, бачите, і ви за свої... Ви мені говорите по темі, пане Ігоре, все чудово. Починаєте свій спіч тематично. Починається рве слова ваші. Ну, це не ми. Ми реально хочемо вас почути і ніяк не можемо. Давайте третя спроба. Якщо вже третя спроба не вийде, перейдемо до пана Федієнка, бо ми вже стільки... З іншого вітрою підключуємося. Можливо, вимкніть камеру. Давайте зараз вимкнемо камеру, може трохи краще буде. О, зараз чутно? Так. О, перерв. О, це дуже добре. Тоді буду дуже коротко і по суті. Щодо засобів і взаємного визнання підпису. Конкретні сроки наразі не ставились, але технічних проблем щодо проведення експертиз, признання відповідності тих чи інших алгоритмів для накладання та перевірки підпису в нашій державі немає. Всі інструменти в державі присутні. Так, є декілька складностей щодо створення відповідної лабораторії з акредитації і перевірки оцінки відповідності. Але це питання теж в стадії вирішення, можу відмітити, це не рік, мабуть, дуже дороговартісний цей захід. Але Держспецзв'язок движеться в цьому напрямку, і ми не стоїмо на місці. Щодо використання тих чи інших засобів. Пане Романе, було вже озвучено, що наразі вживаються заходи щодо сертифікації засобів, що використовуються по лінії Нацбанка для електронного цифрового підпису, для цифрового підпису. Тому з точки зору технічної, підкреслюю, ніяких проблем немає. Щодо відповідності команд-критеріїв, що було озвучено, насамперед у нас є паралель, аналогія з команд-критеріями і з відповідними вимогами, що висуваються вітчизняним законодавством в сфері захисту інформації. Це теж не є проблемою насамперед. Ну, от якось так. Якщо будуть інші запитання конкретно, готові відповісти на них? Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, а ви сказали, що ви не обговорювали дату саме, коли ми можемо дійти. Ну, просто в будь-якій роботі, якщо я не виставляю чітку дату, я до цього процесу буду йти вічно. Ми можемо і 10 років, і 20 років йти. Чому? Можливо, щось заважає, що ви не можете визначити дату? Яку ви для себе ставите, коли ми дійдемо? Пані Любов, насамперед основну скріпку в питаннях електронних довірчих послуг є Мінцифрою. Держспецзв'язок відповідає виключно за частину захисту інформації. Якщо відповідна дата буде виставлена, так, вона буде виконана, і в цьому я теж не бачу проблем. Тобто ви орієнтуєтеся на Міністерство цифрової трансформації? Як так, звичайно. Буде визначати так, звичайно. Міністерство? Окей, добре. І ще запитання від мене. Ви просто на самому початку, коли якраз, пані Людмила, що ви можете сказати просто в цій ситуації, коли ми дійдемо до цієї угоди про взаємне визнання? Тому що Держспецзв'язок каже, що коли я питаюся у них, чи є бачення, чи є фіксована дата, вони, бачите, відповідають, що вони орієнтуються на вас. Що ви можете сказати? Дякую дуже. Мені здається, що я вже на початку відповідала на це питання і говорила, що по моїм оцінкам, що протягом 2 років ми зможемо реалізувати всі 4 аспекти, які передбачені в Кубуці, в тому числі, сподіваюся, що приймемо і закони, і приймемо всі підзаконні нормативні акти, і потім передамо всі наші напрацювання, всі наші здобутки європейській стороні для того, щоб вони починали зі своєї сторони підписання угоди про взаємне визнання.
Тобто, фактично, у 23-му році ми там уявно доходимо до ситуації, коли в нас є лабораторія, засоби визнані ЄС, коли в нас є надавач сертифікований за стандартами ЄС. Тобто, у 23-му році ми до цього всього можемо дойти за вашими прогнозами, да? Я правильно розумію? Просто уточнюю для себе. Ні, ви неправильно розумієте, тому що я не знаю, чому ваші консультанти вас консультують, чи нам обов'язково має бути обов'язково орган. У нас існує дві паралельні системи. Це експертизна система, яка зараз функціонує, і можливість, вони ще передбачено було 3 роки тому назад, незалежного органу. Так от, над незалежним органом ми працюємо, але це не те, що необхідно прям 100% мати для взаємного визнання. Можна функціонувати на тій системі, яка в нас зараз є. Це дві паралельні системи, які можливі, і ми розвиваємо обидві системи. Я сподіваюся, я відповіла на ваше питання. Подивіться, будь ласка, закон в чинній редакції. Він там все абсолютно якісно. А Європейський Союз визнає таку пропозицію, таку ідею? Ну, це просто питання того, що ми хочемо бути там, і зазвичай треба ж йти повністю по їхнім вимогам. Можна, звичайно, відхилюватися, але чи це буде сприймати ЄС? Усіх країн. Пані Люба, я теж вам на це питання відповідала. По-перше, в нас в минулому році пройшла самооцінка, яку відповідно отримала європейська сторона і передивилася її. Саме завдяки цій самооцінці ми потрапили у 2 пілоти, і зараз йдемо вже в третій пілот. Пані Вільма трохи їх торкалася в своєму спічі, але говорила про те, що бажано, щоб це було вже на бойових використання в бізнесі. Правильно ж, пані Вільма, ви про це ж говорили. Ну ось. Так от, зауважень щодо цієї частини в європейській стороні не було. Я звертаю вашу увагу, це певно, що проблема в тлумаченні цієї частини вашій експертній організації. Більше ні в кого, крім від вас особисто і від ваших експертів, ми такого наполегливого ставлення, що нам необхідно саме незалежний орган з оцінки, не почули. І від європейської сторони також. Я дуже жалкую, що коли пані Вільма виступала, там ще руку підіймав інший експерт від європейської сторони. Було б дуже цікаво його почути, але зараз він вже від'єднався. Тому дуже прошу вас, як модератора, дивитися на це. Певно, що в нього вже не було часу, але мені здається, що він хотів щось прокоментувати саме щодо того, що говорила пані Вільма. Дуже сильно якраз слухати. Так, тому давайте рухатися далі, тому що ми на цих питаннях вже дуже багато часу провели. Дуже важливо, оскільки ми можемо робити багато, а чи ми дійдемо до цілі, от і все. Ну, це виключно моя думка. Так. Добре, я зрозуміла. Хотіла б вже перейти до фінального слова, хочу надати йому панові Олександру. Пане Олександре, маємо MRA Cookbook. Хотіла вас запитатися, чи ваш комітет планує здійснювати комплексну оцінку прогрес по довірчим послугам згідно кукбуку, спільно з євроінтеграційним комітетом. Це дуже складний процес. Я дивлюся, що європейські колеги говорять, що нам довго до цього шляху йти. І чи будете ви, чи комітет планує як такою структурою? Ну, в принципі, Верховна Рада і повинна за цим завжди слідкувати, за законодавчим процесом. Чи будете ви, чи планує комітет таку роботу робити? Так, дивіться, комітет як механізм, який приймає відповідні зміни або нове законодавство, яке потім проходить в парламент, працює в одній команді з іншим комітетом євроінтеграції і працює з профільним міністерством з питань цифрової трансформації. Тому ми працюємо за такою схемою. Міністерство цифрової трансформації, звісно, вивчає проблематику, проводить відповідні консультації, а далі ми разом з ними напрацьовуємо відповідні законодавчі зміни, відповідний механізм проходження цих законодавчих
ініціатив вже в парламенті України. Якщо будуть від Міністерства цифрової трансформації відповідні пропозиції, то я не бачу в цьому проблем. Ну, вони будуть, звісно, прийняті. Були у нас роудмап такі неопрацьовані, коли ми спочатку приймали закон про електронні комунікації, ми його прийняли. Зараз ми виконуємо іншу угоду, частину угоди про євроасоціацію. Це ми будемо приймати закон про персональні дані, закон про цифрового регулятора для того, щоб вибудувати єдиний цифровий простір. Але дивіться, тут у вас багато казали про цікаві речі. Ну, ми ж дивіться, ми ж країна не з чистого аркушу. Ми країна, яка має власні стандарти. Ми країна, яка має власну там цифрову інфраструктуру. Ми країна, яка має відповідну школу криптозахисту. Ну, тобто ми йдемо в Європу з своєю екосистемою, яка в нас працює. Ми не можемо просто перекласти на нашу існуючу відповідну там цифрову екосистему одразу калькувати все, що є в Євросоюзі. Це потрібно робити поступово, вивчаючи, як не ушкоджуючи наші, називаємо це так, цифрові системи, імплементувати відповідне законодавство з Євросоюзу. Ми вже, до речі, зробили ще один крок. В нас вже є прийнятий закон, який дозволяє і запроваджувати на території нашої країни стандарти ISO. Ну, закон прийнятий, якщо, наприклад, там Міністерство Держзв'язку приймає для себе, що стандарт ISO буде їх влаштовувати шляхом переведення обкладинки, вони запроваджують цей стандарт і далі він там буде використовуватися. Але це, на мій погляд, достатньо довгий шлях. От я бачу там Людмила Рябчинська вже зреагувала одразу. Дивіться, я особисто стільки не вивчав цей шлях, це мені нагадує, знаєте, як чия кібербезпека краща, європейська чи Сполучені Штати Америки? Менше школа. Тому, ну, дивіться, але я при цьому розумію, ще раз хочу наголосити, що ми країна з історії, у нас достатньо потужна відповідна історія. Ми рухаємося в Європу, але ми не можемо це зробити одразу, знаєте, так, бабах і зробили. Пане Вільма, до речі, дуже вдало сказала, що це досить довгий шлях, який нам потрібно пройти для того, щоб всі відповідні процеси не технічні, а на законодавчому рівні імплементувати, а потім, щоб це почало працювати на місцях. Бо прийняти просто закон – це не проблема, розумієте? Але чи буде він працювати? Ми просто можемо, знаєте, дуже швидко зруйнувати цифрову систему, а потім залишимося в цифровому колапсі. Коли і закон прийняли, і начебто стандарти вже європейські є, але ми не були до цього технічно готові, ну і все інше, розумієте. Якось так. Дякую вам. Ну, зрозуміло, що процес нелегкий. Пані Людмила, бачу, що ви підняли руку. Я дійсно, ви праві. Я не помітила, коли іноземці піднімали руку. Зараз я бачу. Будь ласка. Я би хотіла просто завершити про національний орган оцінки відповідності, про який ви говорили, щоб бути з вами на одній сторінці. Для розуміння. Ми можемо звертатися, тобто як ми, наші провайдери можуть звертатися за оцінкою відповідності до органів інших країн ЄС. Це не обов'язково мати свій національний. Більш того, я звертаю вашу увагу, що це незалежний орган. І держава в особі Мінцифри не впливає на його створення. Ми можемо створити підґрунтя, говорити про те, що ринок необхідний, він потребує цього органу з оцінки відповідності, як це вже передбачено в діючому законі. Вже 3 роки є передбачено можливість його створення. Але, на жаль, він досі не створений. Ми працюємо в цьому напрямку, щоб спонукати його створення, але, знову ж таки, це незалежна саморегулярна організація. В інших третіх країнах, для нас вони треті, це країни ЄС, вони є. І є відповідні навіть тарифи, якщо звертається до них не національний провайдер, а провайдер з третьої країни. Тому це не перепона
для отримання взаємного визнання його наявність чи відсутність в Україні. Ми дуже сподіваємося, що до того моменту, коли ми отримаємо взаємне визнання, він дійсно буде в Україні. Але і без нього наші провайдери зможуть видавати підписи, які будуть визнаватися в країнах ЄС. Це перша річ. А друга річ, я б дуже хотіла, щоб ми не забували, що хоча європейські співтовариства наш надійний партнер і країни ЄС є дуже дружніми для нас і як в соціальній сфері, так і в бізнес-сфері, і ми дуже хочемо отримати взаємного визнання, але є ще багато інших країн. І зараз Україна, як повноправний член ООН і UNICITRAL, минулого тижня ми активно працювали над єдиним законом в сфері електронної ідентифікації, електронних довірчих послуг. І є велика вірогідність, що він буде прийнятий протягом наступних 2 років, тому що ми його напрацьовуємо вже протягом 4 років. І це ще одна такий майлстон, який незабаром з'явиться за декілька років. І, можливо, нам не потрібно буде взаємне визнання з ЄС. Ми просто отримуємо новий інструмент, а він дійсно відрізняється від того інструменту, який передбачений в ЕДАС, для того, щоб наші довірчі послуги визнавалися третіми країнами. Тому я би не була настільки однозначно впевненою, що взаємне визнання – це для нас все, і більше третіх можливостей немає. З'явиться незабаром третя можливість, в тому числі, звичайно, країни ЄС також приймають участь на працюванні нового закону UNICITRAL, і представники Єврокомісії окремо також приймають участь в цій же робочій групі. Наряду з іншими країнами, і Сполучені Штати Америки, і Канада, і Японія, і Сінгапур, і Корея, дуже багато країн, і ми дуже класно попрацювали минулого тижня. Дякую. Я вам дякую, пані Людмила, що ви відкрита до дискусії, тобто в кожної людини є там своє бачення цього підходу, і нам важливо, щоб ми дійшли до Європейського Союзу. Тобто на даному етапі наша позиція така, але якщо ви кажете, що це можна зробити і без цього органу, окей, якщо Європейський Союз скаже, що це нормально, а потім просто хочеться, щоб ми максимально швидко і без проблем дійшли до цієї цілі. Ось це єдина моя мотивація. Я бачу, що пані Вільма теж хоче коментар зробити. Yeah. Пані Вільма, будь ласка. Just very short. I would like to echo Ms. Рябчинська that it's not necessary to have this conformity assessment body. There is no such a body in Baltic states, for instance, neither Estonia, Lithuania, because this is, this is the center of the very deep technical expertise. And our countries, we don't have that. So our trust service providers, they do this conformity assessment in the other countries, and they bring this report. However, when I was consulting with my supervisory body, they say, this conformity assessment report, it is just an initial, overview, all the papers. But we themselves, as a supervisory body, we are checking all the details ourselves. It just to give us an idea about how the trust services provider is ready, but we don't issue the trust service provider qualified status based just on this report. It's not enough. It is just an idea. So I think that it's, yes, maybe for Ukraine, it makes sense to create that body in the longer run, but it's not the biggest problem. Yeah. So as my concern said, the more bigger problem is to have the right institutional, which is daily engaged in place. Thank you. Якщо ви, пані Вільма, кажете, що це не обов'язкова вимога, окей, не обов'язкова вимога, тоді ми всі нікуди не діваємося, ми всі на місці.
і ми всі відкриті до діалогу. Я ж так розумію, що все рівно буде місія ЄС, яка вже приїхала, яка буде оцінювати нас. Тобто ми всі громадяни своєї країни, і ми хочемо, щоб тут були результати. От і все. Ми націлені на те, що це майбутнє не було таким далеким, як ви сьогодні розказували про 27 країн, як це довго, і хочеться просто поменше там різних викликів долати на цьому шляху. Якщо я правильно дивлюся, то майже ні в кого немає піднятих рук. Пані Любов, якщо дозволите, я в якості теж завершального слова от і різного досвіду 11-річного з законодавством ЄС хочу сказати, що саме такі зустрічі з різними стейкхолдерами нас направляють на шлях істини. Як би по-біблейськи це не звучало, але вони передують якраз непорозумінням, які стаються потім під час першого читання в залі, під час підготовки правок до другого і самого голосування в другому читанні. Тема дуже складна, дуже технічна. І я хочу, щоб пані Рябчинська сама долучається до нашого комітету, і заступники приходять. Ми маємо прекрасну співпрацю, але я думаю, що інформаційно нам треба всім разом оцей communication in a very simple words робити для людей більш доступним. Тому я дуже вдячна за цю дискусію. Я почерпнула для себе багато чого нового і радію, що пані Вільма теж підтверджує факт легшого сценарію, такого легшого трафарету для цього АЧО. Я дякую всім, що знайшли час. Фактично година 40 хвилин. Я думала, що ми швидше закінчимо. Так що я вдячна за те, що ви знайшли час і за те, що ми обговорюємо таку складну і специфічну тему. Я бажаю всім здоров'я, всім натхнення. Фактично зібралися ті, хто рухає цей процес, яка б там дискусія між нами не була, але все рівно ми за свою країну переживаємо за результат. Тому я бажаю всім гарного вечора і гарних результатів цифрових, цифровізації європейській саме. Так що, колеги, всім гарного дня, всього найкращого. Пані Любове, дякую, що нас вчергове ви зібрали. Дякуємо щиро. Всього найкращого, колеги. До побачення, дякую. До побачення.